Викладачі бувають різні. Дивись типи викладачів коледжу у нашому відео. Далі історія. Нарешті, сьогодні має бути щось особливо цікаве. Починається! Фанатичний історик готовий на все заради справді незабутнього уроку. А студенти завжди поспішають до нього на заняття, запасаючись кілограмами попкорну. Вау, це було феєричне шоу! Професоре, ви перевершили себе! У всіх у коледжі був викладач, у якого просто неможливо було списати. Отже, підозрювана номер один. О, ні, куди вона поділася? Списуєте? Ні-ні, я стежу за вами. І за вашою довгою спідницею. А це що? Шпаргалка? Слідство веде пані Браун. Ніхто не спише. Ой, і вам добрий день. Ох, матінко, який жах! Професоре Джонсоне, ви тільки послухайте. Мене тут немає. Коли ж вона перестане базікати? Це ж клей. Зараз повернуся. Що відбувається? Це землетрус? Та це ж містер Гранд. Ні, цей стіл занадто легкий. Викладач фізкультури завжди ставить спорт понад усе. Джонсоне, захищайся! Він такий сильний. Є, обожнюю бокс. Допоможіть! Студенти, заняття закінчено. Можете йти, потім допишете. Швидше. Усе чисто. Я так чекала на вас. Це вам. Дякую, це так мило. Романтичні історії трапляються не лише зі студентами. Викладачі також люди. Тут так спекотно. З кожною хвилиною усе спекотніше. Вау! Привіт, професоре Уайте! Привіт-привіт! Доброго ранку, професоре Джонсоне! Дивно! Привіт! Поділитеся? Моя картопля – ваша картопля! Усім хай! Ви що, слухаєте музику? Не можна так. Не можна позбавляти інших такого задоволення. Деякі викладачі надають перевагу спілкування зі студентами у дружній формі. Отже, сьогодні ми зробимо дещо особливе. Кожен учитель хімії явно мріяв стати божевільним ученим, як у фільмах. Ви бачите ці реагенти? Зараз на ваших очах відбуватиметься справжня магія. Але частіше за все виходить стати лише божевільним. Останній штрих.
вийшло! Вау, це було круто! Браво! Викладачам психології в коледжі доводиться особливо важко. Колеги не припиняють ділитися своїми проблемами. Усе буде добре, повірте. У мене обід. Вибачте. Студенти чекають на допомогу на кожному кроці. Я просто хочу спокійно поїсти. За що це мені все? Заберіть ногу. Питання залишається лише одне. Хто допоможе психологу? Фух, полегшало. Викладачі мистецтва самі як справжнє мистецтво. Їхній настрій мінливий, як вітер. Яке тонке відчуття кольору. Ваша робота чудова. Браво! Що це? Це полотно слід спалити. Ви бездарні. Але чому? О, ні, моя робота їй теж не сподобається. Потрібно швидше її переробити. Потрібно більше експресії. Я готова. Погляньте. Та це ж шедевр. Це найкраща робота. Як ми одразу не здогадалися підписатися? Знайомтеся, учитель-любитель розіграшів. Він і дня не проживе, якщо не придумає новий пранк. Зараз буде весело. Добрий день. Вона нічого не підозрює. Що? Як? Попалася. Не допоможете? Звичайно. Що з вашою рукою? Моя куртка тепер уся в крейді. Як вам не соромно? Два. Наступний. У кожному коледжі є такий професор зло, у якого два улюблена оцінка. Серйозно? Два. Хто б сумнівався? Два. Але, професоре, ви впевнені? Тут не може бути два. Що? Та як ви смієте? Два. Це ще багато. Геть. Насиплю побільше. Гей! Ну все, битва розпочалася. Добрий день, студенти. Викладач-флегматик просто вражає своєю витримкою. А які типи викладачів знаєш ти? Пиши свої відповіді в коментарях. Є викладачі, кожне заняття яких потребує особливої підготовки. Ух, здається, він занадто ризикує. Проходьте. Сподіваюся, ми переживемо цю зливу. Бідний Джейкоб. Отже, приступаємо до заняття. О, ні! Як же я міг забути свій плащ? Кава допомагає учителям усе встигати. Іноді професор сам не помічає, як стає справжнім кавоманом. О, ні, він пришвидшується. І тоді швидкість читання лекції прямо пропорційна кількості випитих чашок. А, чому так швидко? Та він знущається. Ще один ковточок. Моя рука. Що відбувається? Він уже все стер. За що? Вона навіть не привіталася. Оце нахабство.
Чого сидите? Пишіть щось там. Нічого собі, отримуй. Оце ви дарма. Я сказала, пишіть. Іу. Так, бувають і такі викладачі. У кожному вузі є професор, який, схоже, викладав ще позаминулого століття. Записуємо рівняння. Що він пише? Я нічого не бачу. Отже, перед вами... Формула виведена Ейнштейном. Він заснув. Швидше. Знову втекли. Ех, молодь. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку. Підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!